Серйозну заявку на потрапляння до фіналу чотирьох зробив чинний володар Кубка Суперліги Ферро за НТУ, який напрацював 9-очковий запас після домашньої зустрічі із МБК Миколаїв. У першій половині Алфьоров і Онуфрієв влаштували перестрілку з-за дуги. А по великій перерві до справи взялася важка артилерія, яку у феросплавників очолили Хантер і Джонсон. Однак серед гостей відшукалися власні активісти, і зусиллями Гілевича та Х'юза корабели не дозволили феросплавникам спокійно почуватися перед візитом до Миколаєва. Левову частку слави від цієї звитяги собі відхопили Мейс, Хантер та Кондрусевич, які у сумі здобули більше половини загальнокомандних очок. Серед миколаївців не спасували Гілевич, Грін і Х'юз. Битву варту фінального матчу Кубка Суперліги влаштували в Миколаєві одноіменний муніципальний клуб і запорізький Ферро за НТУ. А долю щасливого учасника вирішальної стадії турніру і невдахи вирішило лише одне очко. Плюс 9 після поєдинку в Запоріжжі вдихали райдужні перспективи в серця феросплавників. Однак їхні сподівання на матеріал для власних цілей мало не перетворили підопічні Валентина Береснєва, котрі на рівних сперечалися із Мейсом, Хантером і Джонсоном три чверті. А в завершальній 10-хвилинці Гілевич і Лав зробили вольове зусилля, щоб виштовхати гостей за межі килиму. Останні секунди видалися схожими на російську рулетку. Утім, смертельний для себе постріл виконали миколаївці, які переважали візитерів за усіма показниками, окрім підбирань. Загарбавши на 7 відскоків менше за суперників, біло-синім не вистачило мізерної частки у вигляді одного китка з гри, щоб створити гучну сенсацію. Натомість 160-159 за сумою двох матчів на користь Ферро за НТУ. Гілевич і Лав героїчно билися за квиток до фіналу чотирьох. Однак кубкова сага миколаївців розбилася об амбіції чинного володаря престижного трофею, із яким Ферро попрощатися достроково не дозволили Мейс, Хантер і Джонсон. Фінал чотирьох відбудеться 12 і 13 лютого. У першій його частині ми побачимо протистояння Донецька з Дніпром та Азовмаша з Ферро. Переможці цих пар в очній дуелі визначать у фіналі володаря Кубка Суперліги. Цього тижня десятку найкращих моментів відкриває Максим Сандул. Він проходить і б'є згори через захисника. Ще один прохід з данком від молодого Валерія Анісімова на 9-му місці нашої десятки. Людина-оркестр Кріс Оуенс на 8-й позиції. Він і підбирає, і здобуває очки в одному епізоді. Ще одне ефектне додавання красується на 7-му місці. Його автор – Ентоні Джонсон. Передача Стівена Бурта з центру майданчика і завершення від Максима Корнієнка на 6-й позиції. На 5-му місці чудовим проходом і потужним данком вибухнув Куртіс Мілач. Яскравий обіграш суперника і данк з фолом на 4-му місці демонструє Олексій Лень. Ерік Колмен просто не помічає на своєму шляху суперника. Його політ на 3-й позиції. Штатний данкер Миколаєва Брайан Грін знову в епіцентрі подій. Його черговий шедевр на 2-му місці. Результат командної роботи Ферро – перше місце нашої десятки. Хантер перехоплює, Рибалко з Кондрусевичем асистують, а Бьорнс ставить ефектну крапку.